На календарі 7 березня, понеділок. Сонце зійшло о 6:19. Захід о 17:47. Місяць у водолії та рибах. Йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 7 березня Афанасій Маврикій. На Маврикія прилітали граки. Ранній приліт граків і ластівок обіцяє ранню весну. В народі говорили: рано почне танути, довго не розтане. Перший сніг у березні вважається благодатним. Його збирали і воду з нього берегли. Вона називалася березневою і вживалася при хворобах. Нею також окропляли чагарники і плодові дерева, щоб водилися і роїлися бджоли. А ось якою буде погода сьогодні, 7 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 7 березня 2016 року, у Миколаєві та області вранці та вдень сонячна погода, без опадів. Вітер південно-східний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 56%. У Миколаєві нічна температура 4 градуси тепла, а в день 14 градусів із позначкою плюс. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-14 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Хай вам щастить!